Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокиряни, Новодністровська та Сокирянщина. Зараз йде війна. І коли я когось критикую, а критикую я чиновників, корупціонерів, кримінал, інших людей, які себе непогано почуваються під час війни, це м'яко кажучи, мені кажуть їхні прихильники, їхня прислуга, їхня пристяч. Не на часі, не критикуй, війна. Ну, я скажу, як кажуть наші сокирянські чиновники, вони не кажуть війна, вони з розтяжкою війна. Війна, так, зараз йде війна. Для кого війна? Війна для хлопців, які гинуть там. Калічують, пропадають безвісті. Війна тут. Да, як ви кажете, війна. Тут в Сокирянах для простих людей, які ледь-ледь виживають. Так, як і я проста людина. Нічим від інших не відрізняюсь, мені теж важко. А як війна для наших сокирянських чиновників, я зараз постараюсь розказати. Є такий у нас заклад «Зодіак». Гарний заклад, з гарною кухнею, популярний. Раджу його відвідати. Так в цьому закладі прописалися миші. Так? Миші йдуть в заклад під назвою «Зодіак» в центрі міста Сокиряни. Коли кіт десь від'їжджає. По поговірці москальській «Кота нет, миші в пляс». Переведу на українську мову. Коли голова Сокирянської ОТГ Василь Васильович Козак від'їжджає по справам, а від'їжджає він часто, тому що вибиває для міста Сокиряни все, що може, давайте подивимося правді в очі. Я завжди за правду. То миші, септо, ну, Василь Васильович це як кіт, господар. То миші, це чиновники Сокирянської міськради, швиденько розбиваються на групи і прописуються в нашому гостинному ресторанно-готельному комплексі «Зодіак», що в центрі Сокиряни. Кабінети пустіють, а «Зодіак» наповнюється. Начебто робота з міськради переноситься в «Зодіак». Піца, до піци щось горячительне, і день за днем іде. У мене питання до чиновників Сокирянської міськради, які прописуються буквально в нашому зодіаку. Війна, як ви кажете, вам важко? Ви переживаєте за хлопців, за фронт, за те, що буде? Підуть росіяни в наступ масовний чи не підуть? Чи будемо ми відбиватися? Чим будемо відбиватися? Того ви кожен день прописуєтесь з зодіаки. А коли Козак виїжджає з Сокирян, то ви там взагалі живете. Так? І про це ж знає все місто. І знову всі мовчать. Бо бояться. Війна! Не на часі. Не чіпає чиновників. Буду я їх чіпати. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!